партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 2 вересня 1985 року біля берегів Ньюфаундленду було знайдено частину легендарного лайнера «Титанік». Продовж ще кількох днів було знайдено і інші його частини, що підтвердило теорію про його розкіл навпіл. У цей час було зроблено тисячі фотографій із дна океану, які стали справді сенсаційними. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Доброго дня! Пропоную вам прогноз погоди на 2 вересня. У Тернополі цього дня буде хмарна погода з проясненням, короткочасні дощі та поривчастий вітер. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 15-17 градусів. 2 вересня на Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями та короткочасні дощі. Вночі температура повітря 8-13 градусів тепла, а в день 14-19 градусів також тепла. Гарного вам настрою! 2 вересня 1964 року народився американський кіноактор Кіану Рівз, найбільш відомий за фільмом «Матриця». Про його особисте життя відомо дуже мало, а серед відомих фактів – той, що він вегетаріанець. Я ж бажаю вам гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.